Це програма «Профі на день». От я сьогодні візьму і навчусь нарощувати вії. І буду собі вії нарощувати сама. Прийшли вчитися. Ми на вулиці можемо зустрічати майже кожну другу дівчину, в якої нарощені вії. Тому що це дуже зручно. Ти прокинулась зранку, вмилась і вже нафарбована. Хоча ти не нафарбована, в тебе просто нарощені вії. Це економія часу, це зручно. Саме навчання займає, в принципі, такий досить короткий проміжок часу. В різних школах це по-різному 2-3 дні. Ця робота потребує дуже багато терпіння, і чим більше терпіння буде в учня, тим швидше вона навчиться нарощувати. Ці рідини ми будемо наносити за допомогою мікробраша, ось такої палички. Міжріснічне пространство промиваємо. Легесенько, да, промазуємо ось так от віечки. Нам потрібно змити повністю залишки косметики, потрібно очистити вії від пилу, бруду. Праймер нам потрібен для того, щоб відкрити так звані чешуйки на віїках для кращої сцепки штучної вії з натуральною. Для кращого приклеювання. Ми маємо тримати в правій руці зігнутий пінцет, в лівій руці прямий пінцет. Прямий пінцет в нас слугує для того, щоб виділяти натуральну вію. Ми маємо нарощувати на кожну свою віїчку. Захвачуємо одну віїчку, ось 12-ка, нижче серединки її захвачуємо. І стягуємо на себе вниз. Тримаємо в пінцеті. Лівою рукою виділяємо натуральну вію. Занурюємо штучно в клей. Клею має бути зовсім трішечки непомітно. І приклеюємо до своєї натуральної віїчки. Реакція відбувається моментально, ми можемо одразу відпускати, щоб у нас віечка була посередині пінцета. Тому що якщо вона буде на кінчику, вона може впасти, падати і нерівно, не криво приклеїтись на свою натуральну. Пінцет завжди тримаємо так, як ручку тримаємо зазвичай. Майже. Якщо в нас вже клей десь доторкнувся, він вже відбулася реакція і віечка вже не приклеїться. Ні-ні, ми беремо нову, ставимо і відпускаємо. Ура! Ми приклеїли одну віку! У внутрішньому куточку і в зовнішньому куточку в нас ростуть менші, коротші віки, так і ми маємо нарощувати штучні. Тобто у внутрішньому і зовнішньому куточку вони мають бути менші за розміром. І підбирати схему моделювання відповідно до кожного клієнта індивідуально. Ми маємо звертати увагу на ширину посадки очей, ми маємо звертати увагу на глибину посадки очей, на форму очей. І за допомогою нарощення вій ми можемо виправити, скоригувати погляд. Нарощування вій – це досить тривалий процес. Тобто у майстрів вже з досвідом роботи класичне нарощування вій у нас триває десь 1,5-2 години. Об'ємне 2D нарощення – це десь 2-2,5 години. 3D – супер, як ми гарно приклеїли! О, молодець! Десь 3 години голівудський об'єм триває. А в учениць цей процес набагато триваліший. Існують різні об'єми нарощування. Класика – це коли на одну свою вію приклеюється одна штучна. 2D об'єм – це коли на одну свою вію приклеюється дві штучних. Ну, 3D відповідно 3, і голівудський об'єм від 4 і більше вій. Існують різні методи формування пучків. Їх можна формувати безпосередньо на стрічці. Їх можна формувати в ручках, в пальчиках. Тобто ось знімаємо віечки, да, захвачуємо їх в ручки і формуємо. Можна безпосередньо на стрічці формувати. Процедура передбачає дуже точних рухів, така ювелірна робота.
в принципі, травмувати можна, тому що пінцети дуже гострі. Не можна нарощувати впритул до повіку, тому що клієнту буде дискомфортно, їй будуть колоти і подразнювати слизову ці віки. Якщо наростити занадто далеко, більше ніж 0,5 мм, то віки будуть провисати, прокручуватися і виглядати негарно. Кого, наприклад, слабкі, тонкі вії, ми радимо завжди нарощувати там класику або легкий 2D об'єм. Якщо вія своя від природи дуже тонка, вона не витримає такого об'єму і буде пошкоджуватись. Я завжди думала, що нарощувати вії – це дуже важко, але сьогодні пересвідчила в цьому остаточно. Не знаю, як дівчатка виділяють ці віки, як вони їх бачать, як у них не падає зір і не болять спини. Краще буду ходити до людей на віки, ніж нарощувати сама комусь. Ну, але це була програма «Профінодей», залишайтесь з нами. Любі дівчатка, навіть якщо у вас нарощені вії, їх обов'язково потрібно вмивати. І забудьте про цей міф, що нарощені вії бояться води. Не спіть головою в подушку, не фарбуйте війки тушю, тому що ви для того їх нарощуєте, щоб потім не фарбуватись. Якщо ви користуєтесь косметикою, то будьте обережними з жирними маслянистими компонентами. Тобто слідкуйте, щоб ці компоненти не попадали вам на вії. І також приходьте на корекцію через кожні 3-4 тижні, і ви будете виглядати ідеально щодня.